Малайзія, Австралія, Нідерланди, Бельгія та Україна через два місяці знову спробують ініціювати в Радбезі ООН створення міжнародного трибуналу щодо катастрофи Боїнга MH17. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. З його слів, ініціатори трибуналу збиратимуть аргументи проти позиції Росії. США розширили санкції проти російських та українських громадян і компаній. До чорного списку потрапили загалом 26 фірм і людей, зокрема сини президента-втікача Віктора Януковича і російського бізнесмена Бориса Ротенберга, а також компанії «Іжмаш» і «Калашников». За даними малайзійської влади, знайдений в Індійському океані фрагмент крила найімовірніше належить малайзійському «Боїнгу», що летів рейсом MH370. Тепер знахідку відправлять на дослідження в Тулузу. У п'ятницю сотні біженців знову намагались прорватися через євротунель під Ла-Маншем із Франції до Великобританії. Біля міста Кале перебувають до 5 тисяч мігрантів. Від червня там зареєстрували 37 тисяч спроб протизаконного перетину кордону, внаслідок яких загинуло не менше 10 мігрантів. Німецька прокуратура призупинила розслідування щодо журналістів блогу Netzpolitik до отримання висновків експертизи. Раніше журналістам оголосили підозру в державній зраді. Правоохоронці планували розслідувати публікацію документів Федерального відомства з охорони Конституції. Підозрювані називають дії прокуратури залякуванням. Пекін стане столицею зимової олімпіади 2022 року. Рішення оголосили під час засідання Міжнародного олімпійського комітету. Столиця Китаю обійшла казахстанське місто Алматы. Тепер Пекін – єдине в історії місто, що прийматиме і літні, і зимові змагання.